Сьогодні ми чули з Москви, що вони таки хочуть говорити, вони хочуть говорити про нейтральний статус України. Я кажу усім партнерам нашої держави, зараз важливий момент, вирішується доля нашої країни. І я запитую них, чи ви з нами? Вони відповідають, що з нами, але нас із собою в альянс вони брати не готові.